Коронавірус продовжує поширюватися в Одеській області. Так, минулої доби медики зареєстрували 644 нових випадки інфікування COVID-19, з них 250 – одесити. У Мінохорони здоров'я повідомляють, 24 листопада в Одеській області від ускладнень хвороби померли 23 людини. А ось одужали набагато менше, ніж напередодні – лише 607 пацієнтів. Крім того, велика кількість людей продовжують хворіти. Лише в міських лікарнях перебувають 637 осіб, переважна більшість з яких у важкому стані. Крім цього, за минулі 24 години в Одесі вакцинували понад 7 тисяч осіб.